А в Ужгороді зібралися аж кілька десятків Миколаїв. Одягли костюми, розчесали бороди і з піснею рушили вулицями. Дорогою частували перехожих цукерками. А ще заради чудес у місті влаштували благодійний забіг. Чи вдалося подарувати диво, знає Мар'яна Марта. В Ужгороді миколаївські дива почалися від самісінького ранку. Святковий дух містянам дарували півсотні миколайчиків. З бородами у червоних кожухах, шапках рушили центральними вулицями міста. Ой, хто-хто, Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай. Дорогою співали, вітали містян зі святом та частували солоденьким. Настрій завжди лише позитивний. Ти йдеш сюди, ну це не якесь так, да, що тобі треба щось зробити. Ні, ти йдеш з гарним настроєм. Тримай, будь ласка. Зі святом. Вас теж зі святом. Саме в цей день Миколая дуже гарно, що є така традиція у місті Ужгороді. Помічники Миколая влаштовують святковий парад уже 24-й рік поспіль. У центрі міста чудотворці пустилися у хоровод. За плечима у миколайчиків – мішки з подарунками. Їх вони несуть пацієнтам міської дитячої лікарні. Наша класика – це завжди ми опікуємося дитячою лікарнею в місті Ужгороді. Ми несемо спеціальні подарунки, не тільки солодкі, радісні, а й правильні – це для дитячої кімнати реабілітації. Ще одна команда чудотворців зібралася на театральній площі Ужгорода. Саме звідси стартував благодійний забіг. Буде по відстані трошки більше 2 кілометрів. Благодійний забіг «Пробіжи, допоміжи», присвячений Дню Святого Миколая, і кошти збираємо ми на лікування. Участь у марафоні платна. Гроші збирають, щоб подарувати чудо 15-річній Анастасії Кузьо. Дівчинка бореться з раком. Зареєструвалося на святковому старті понад 150 учасників. 2-кілометрову дистанцію подолав і Сашко. Щоб взяти участь у забігу, він витратив усі свої заощадження. Я хотів цей... зекономити гроші на цей, на одну дівчинку, яка можливо померти. І тому ми 150 грошей мені на пробіжку хватило. Я хочу, щоб всі діти рятувалися цей день. Ужгородці переконані, саме у день Святого Миколая збуваються заповітні мрії. Тож радять усім загадати святкове бажання, вірити в чудо. І воно обов'язково станеться. Нехай цей новий рік принесе вам щастя, радість, любов і спокій у ваших душах. Свято Миколаєва! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область.